Валерія Бунич – візажистка. Каже, цікавитись б'юті-індустрією почала в декретній відпустці. Так хобі переросло в роботу. Сьогодні жінка бере участь у конкурсі «Мейкап Фест Вінниця-2019». Свою модель фарбує у стилі Чикаго. Я захотіла просто побачити себе в ролі учасника, працювати на швидкість, нові знайомства, якісь нові емоції для себе, якась ейфорія. Віта Ліванцова працює моделлю на б'юті-конкурсі. Її образ у ретро-стилі Чикаго. Я їй довіряю, в неї дуже гарні роботи. І, в принципі, це якби для неї. Мені не принципово абсолютно. Я впевнена, що це буде класно. Учасниками конкурсу «Мейкап Фест» стали 16 вінничанок. Тут на них чекало два творчих завдання – мейкап в стилі Чикаго та етновізаж «Скарби світу». Організувала конкурс громадська організація «Еволюція красив». Вони упродовж 3 років проводять конкурси для жінок. Про це каже організаторка конкурсу Тетяна Шевчук. Такого формату точно перший. Тому що, як ви бачите, в нас представлені не тільки журі, візажисти і моделі. До нас прийшли гості, які можуть підійти, подивитися, як відбувається процес нанесення мейкапу, які ці емоції, зарядитися. Якщо дівчина вміє гарно по сьогоднішнім трендам наносити мейкап, значить це буде мейкап досить легкий, досить ніжний, неперенасичений. Тобто культурний розцвіт наших містян для нас також дуже важливий. Роботи учасниць у кожному із стилів оцінювало журі. Тут їх 3. Усі працівники б'юті-індустрії. Переможців визначають у 4 номінаціях. Гран-прі, глядацькі симпатії, кращий візажист у кожному із стилів. Є критерії оцінки, які можуть навіть, які є стандартними. Оцінюється перш за все техніка виконання, складність виконання, кольорові поєднання, авторська ідея. За версією журі, гран-прі конкурсу, а також звання кращий візажист Вінниці отримала Вікторія Толстікова. Те, що її визнають найкращою, каже, не вірила. Прийшлася з емоціями. Це був навіть вихід з комфорту, зони комфорту. За емоціями, з новими знайомствами. Треба тримати вже марку. Ще 2 дівчини вибороли перемогу у номінації «Кращий візажист у стилі Чикаго» та «Кращий візажист у стилі краса нації». Вони отримали сертифікати на б'юті-послуги та можливість взяти участь в чемпіонаті України з візажу. Руслана Ткачук, Валерій Черкашин. Новини ЮА Вінниця.